підходіть, люди! Майшіком! Закарпатські бігуни стартували. Завдання непросте. Мають пробігти 4 кілометри. Забіг не звичайний, а лавандовий. Це продовження тих забігів серед виноградників, серед цвітучих фруктових дерев. Ну а тут перед збором лаванди, буквально через кілька днів її вже не буде, вирішили провести по пересіченій місцевості забіг. Неймовірні аромати ви відчуваєте, якщо камера може передати, то передасть. Долають дистанцію на Лавандовій горі, що в Перечині. Такий забіг тут відбувся вперше. На меті не просто показати свої спортивні здібності, а й зібрати кошти на благодійність. Кошти ми думали, що зробити. Набрали місцевого лікаря, спитали, чого, можливо, не вистачає в нашій районній лікарні. Нам сказали, що, і ми це будемо купувати. Якщо не зайде грошей, ми доложимо своїх, докладемо і купимо те, що потрібно для районної лікарні. Поки бігуни долають дистанцію, кухарі готують для них лавандову вечерю. Телятина, ребра, копчені і сало. Копчене. І ось на фінішній прямій вже перший марафонець. Анатолій Малий – професійний атлет, однак чоловік, зізнається, сумнівався в своїй перемозі. Я удивлен, що парень один должен був виграти, посильнее молодой. Ну, де там пропав, не знаю. Ну, я виграв чемпіонат України по горному бігу, на мірі був. Мені зараз підходить. Єдине, що кочки на спеціальну обувь. Без спеціальної обуви можна потреніруватися. Ну, слава Богу. Найприємніша мить кожного змагання – нагородження. Без лавандових призів не залишився ніхто. Малий Тимур Анатолійович! І букетик, да. Мамі подарунок. Бігуни діляться враженням від забігу. Спочатку було трошки важко бігти, незвично, але взагалі сама природа і самі аромат цих лаванд надавав сили бігти. Це дуже така цікава локальна туристична фішка, це такий як туристичний магніт. І я рахую, що в кожному маленькому містечку або в кожному ОТГ має бути щось таке, своя така от фішка. І так як тут є лавандова гора, лавандове поле, це є дуже цікаво і мені дуже було приємно бігти і дихати ось цим лавандовим воздухом. Забіг на Лавандовій горі відбувся вперше в Україні, а спортсмени сподіваються, що він стане традиційним.